заохочую вас всіх щиро. Насамперед, щоб ми свято побожно відбули ту посвято. Це є надзвичайно велика історична подія в житті не тільки нашого народу, а цілого світу. Мати Божа чекала 105 років від дня об'явлення в 17-му році, коли Росія буде посвячена її непорочному серцю. Це є дуже історична важлива подія, а особливо для нас, українців, в часі війни. І тому мусить бути відповідна підготовка. Ми не можемо споглядати, то не є таке, бо бачу, що трохи мало є пояснень. Мало є пояснень, і тому ми мусимо бути свідомі того, що то не є таке, розумієте, ми собі замовили, щоб Мати Божа заступилася за нами. Я собі замовив піцу і чекаю, коли її привезу, де я тільки гроші дам. Ні. Абсолютно. Це є дуже важливо. Дуже важлива подія. Найважливіша. Уявіть собі, два папи. Папа Бенедикт XVI не буде в базиліці Святого Петра, але духовно він буде єднатися з папою Франциском. Всі єпископи в світі. Всі єпископи в світі. Папа також закликав священників. Ну, а то є сила вселенна молитва. І буде дуже зле, коли ми, українці, не підготуємося до тої п'ятниці. Не підготуємося духовно. Не підготуємося морально. Та тільки будемо чекати, а потім будемо нарікати. Ну і що? Посвятили Україну, і що? І війна не зупиняється, і так далі. Будемо винувати самі себе. Самі себе. Я вас заохочую всіх. Передайте своїм рідним, близьким, знайомим. Багато людей в нашій церкві ми виставили тут образочки Матері Божої Фатімської, і так далі. І хто має? Виставити ті дні, сьогодні, завтра, хай буде до п'ятниці і так далі, в вікнах, образочок чи фігурку Матері Божої Фатімської. В п'ятницю в 6-й годині, за київським часом, за італійським часом, то є п'ята, після обіду, запалимо свічки. Ви, водії, які маєте автомобіль, приклей собі образ Матері Божої Фатімської. Так, з тими, з якими працюєте, розкажіть їм тим, які ще не знають, що таке є Фатіма, що таке є посвята Матері Божої. П'ятницю прийдімо на службу Божу, приступімо до сповіді, святе причастя. Тими днями, от сьогодні, ті, які маєте фатімські молитовники, не пам'ятаю, здається, 178 чи 168 сторінка, посвята родини. Родини посвята непорочному серцю Матері Божої. Зараз ще відмовимо її. Розумієте, щоб то була... Ну, я дуже переживаю. І я бачу, що наш народ не дуже тим прийнявся посвятою, що таке, і чую, так декотрі говорять, питають, чи люди дзвонять. Та в нас в п'ятницю будуть сорокоуста. Ну, сорокоуста добре, їх можна перенести. Але то є... то в кожній каплиці має відправитися служба Божа. Ну, то розумієте, яка то є подія? То дуже вагома є подія. І тому я вас прошу. І в нас, в четвер, так як оголосили католицькі єпископи, це буде день перед посвятою. Це буде день, що скорботи, покаяння за наші гріхи, за гріхи народу, а особливо за гріхи вбивства, аборції, ненароджених дітей. І наш народ має за що каятися. Скільки було зруйновано святинь на Україні комуністами, а часто ті комуністи то були і також українці. І всі святині не відновлені на великій Україні, монастирі, вбито священиків і так далі. Ми маємо за що перепрошувати, щоб просто очистити душу сумління народу, щоб з тим посвяттям ми прийшли
чисті до Матері Божої і сказали: ми є твої діти, до тебе належимо і хочемо бути твоїми. Тому я вас заохочую дуже. Навіть так, п'ятницю, і там, де мешкаєш, вистав прапор український, майже марійський, голубий і білий, так, то є велике свято, то є велике торжество. Ну, якщо ми з того не скористаємо, то я не знаю. Може, мені здається, але я бачу, що то таке якесь все є успало, я розумію, війна. І я дивлюся новини, і дивлюся, і переживаю. Але тут, в такий час, я вас дуже прошу, зверніть увагу, приступімо всі хай та як на Великдень ідемо, до церкви, це є наш Великдень. Марійський Великдень, тобто в тому розумінні, що ми просимо Марію до нас, до наших родин, до наших сердець, до нашого народу. Якщо ми того не зробимо, то греко-католики не знаю. То дуже зле буде. Тоді Мати Божа подивиться, той народ, я хочу, мене запрошують всі народи, а той народ є земний. І тому не зробимо прикрість насамперед самі собі. Заохочую, щоб ми підготували себе, щоб ми взяли дітей до церкви, вислухали служби Божої, всі, побожно, як найпобожніше. І тому на завтра, в четвер, з 12-ї години в церкві будуть виставлені святі тайни, будуть переблагальні молитви, перепрошувальні молитви і так далі, щоб приготуємося достойно. Помешкання свого серця, своєї душі, щоб сказати Марії: ми є твої діти, спасай нас, мамо. І певно Марія почує голос своїх дітей. Тому, Боже, поможи нам достойно приготувати наші серця і душі до того і великої посвята. То є фантастично, направду, то є велике, то ніхто не сподівався. Само собою, ми не знаємо, чи буде згадувана, була посвята папою Пієм XII, але цілого світу, на порочному серці Матері Божої. Але в тій посвяті не згадувалася Росія. Коротко, хто не знає. 1917 рік був трагічний в історії людства. Більшовицька революція в Росії, яка перевернула світ з ніг на голову. Масонська революція в Мексиці. Масонерія прийшла, безбожники до влади і переслідували церкву. Тут захопила влада більшовики. Пролиття крові. Страшна руїна по сьогоднішній день. Ленінша в мавзолеї. І тут являється Мати Божа. І в тих страшних часах Марія каже: Отець Небесний, не вона, але Отець Небесний хоче, щоб світ почитав моє непорочне серце. І Мати Божа просить, одна із таємниць, щоб Росія була посвячена моєму непорочному серцю. Марія просить, щоб та країна. Чому? Бо в тій країні є великий блуд. І та країна буде розповсюджувати зло, брехню, лицемірство на цілий світ. Мати Божа каже: будуть війни, голод і великі нещастя. Великі нещастя. І ми бачимо, так сталося. Друга світова війна. Можливо, якби в 30-х роках була посвячена Росія на прошлому серці Матері Божої, і не було б тої Другої світової війни. Так багато людей церковних кажуть. Але 105 років Мати Божа чекала. І всі папи боялися сказати оте слово «Росія» за навернення Росії. Боялися.
посвячували світ, але мовчали про Росію. А вона свій фальшивий, фальшиву науку і так далі, вона ширила і ширить по сьогоднішній день. І те зло треба зупинити. І те зло може зупинити тільки Мати Божа. Ну, будемо бачити, чи буде в тому акті посвячення сказано про навернення Росії чи ні. Тому оце є коротке для тих людей, які не знаєте, не читали, не слухали про Фатіму, що таке є Фатіма. Мати Божа присказала для світу голод, війни, терпіння, всяку лицемірству, брехню, якщо Росія не буде посвячена її непорочному серцю. Та країна колоти вже 100 років світом. 100 років колоти світом. І тому ту колотнечу то треба зупинити за допомогою непорочного серця Матері Божої. Хто не знав, отаке, щоб ви навіть розказали своїм близьким, рідним, чи тими, з якими працюєте. Суть, то є посвята.